Що відбувається в Україні та світі найважливіше на цей момент? У чергову річницю Голодомору, влаштованого радянською владою в Україні, не потрібно вже нікому доводити те, що це був саме штучний голод. Політична акція спрямована на те, щоб приборкати українців, зробити все можливе, щоб українці забули про свою ідентичність, про своє прагнення до свободи і самостійності. Ті, хто сумнівався в тому, що Москва здатна на такі злочини, можуть просто подивитися на небо і пошукати у ньому нові російські ракети, спрямовані на знищення української цивільної інфраструктури. Якщо ви зараз не бачите цих ракет та іранських дронів, закуплених Росією саме з такою метою, значить обов'язково побачите. Вони ще прилетять, тому що президент Російської Федерації Володимир Путін поставив перед своїми військовими чітке завдання – зробити все можливе, щоб українці були позбавлені елементарних можливостей для виживання цієї зими, щоб вони втратили можливість боротися з російським режимом, щоб Україна капітулювала перед Росією і погодилася на знищення своєї державності і приєднання своїх територій до Російської Федерації. Схоже завдання свого часу поставив Червоній армії та бандитам з чекістських кримінальних органів радянський диктатор Йосип Сталін, якому намагається зараз бути вдячним за його злочини Путін. Сталін, один з найжахливіших диктаторів ХХ століття, також бажав знищити український народ, зробити все можливе, щоб ідея української незалежності, яка була розчавлена російсько-більшовицьким чоботом у 1920 році, вже ніколи не відродилася, щоб Російська імперія продовжувала існувати на українських землях, хай і у фейковому вигляді української РСР. То був штучний голод, і це штучний голод. То було бажання знищити бажання українців до власної держави і свободи, і це бажання знищити намагання українців побудувати власну суверенну демократичну державу, яка не буде мати нічого спільного із кривавою бандитською Росією. І як і у 20-ті роки минулого століття, коли українську державу знищували, потім виникала загроза з боку Москви для всіх інших держав Європи. Про це сьогодні говорив під час перебування у Києві прем'єр-міністр Польщі Матіуш Моравецький, який підкреслив, що або Україна виграє цю війну, або Європа загине. Очільник польського уряду абсолютно логічно побоюється, що в разі знищення української державності, а це головна мета президента Росії Володимира Путіна, від якої він не відмовляється ані на мить, Росія, до якої будуть приєднані території України та інших колишніх радянських республік, буде загрожувати Центральній Європі. Буде намагатися відновити свою сферу впливу часів Радянського Союзу. І тоді ядерний конфлікт між Росією і НАТО неуникненний. І тоді десятки мільйонів жертв, зникнення цивілізації в Європі, а може і у Євразії. Той самий апокаліпсис, який може стати реальністю вже найближчими роками або десятиріччям. І саме тому і європейці, і мешканці інших країн цивілізованого світу мають бути зацікавлені в тому, щоб Україна виграла, а Росія ганебно програла і вже більше ніколи не могла погрожувати цивілізованому світу своїм диким людиноненависництвом. Якщо є обосравшиеся, які з передової біжать і намагаються історії всякі розказувати, доставляє радість ворогу. Пане Сергію, радник керівника Офісу президента, пан Подоляк, неодноразово казав про те, що в разі, коли Збройні Сили України зайдуть у Донецьк або в Луганськ, війна може завершитись. Абсолютно погоджуюсь з Подоляком в даному сенсі, тому що, ви знаєте,
Все ж таки, ну, мені здається, що коли дійсно підніметься прапор України над Луганськом, це буде означати якраз перемогу України. Справа в тому, що в нас на сьогоднішній день зайнято майже 90%, навіть трохи більше, окуповано 90% Луганської області. Просування буде не таке стрімке, як в Харкові, тому що там була, ну, дуже блискавично спланована операція. Тут вже російсько-окупаційні війська мали такий тайм-аут, вони розуміли, що буде наступ саме от з нашого боку, тому мали час підготуватись. Плюс погода не дуже допомагає, тому що реально наші захисники зараз в надважких умовах йдуть в наступ або тримають оборону, тому що болото страшне, не кожна машина проїде, а їм ще й знаходитись от при тих дощах і при тій мінусовій температурі треба в бліндажах, в окопах вести бойові дії. Це реально, ну, просто пекельні умови. Але все одно вони просуваються. Там в нас все заміновано, там в нас все перерито, там підготовлено дуже потужно росіянами до оборони. Тому от кожний метр луганської землі дається реально дуже-дуже важко. Але все одно просування вперед триває. На жаль, ну, не дуже люди, які залишились, хочуть виїжджати. Знаєте, для них така вже критична мотивація, якщо так можна говорити, то коли вони з погреба виходять, а будинку нема, тому що він просто зруйнований обстрілами, ну, тоді вони вже погоджуються десь виїжджати. Всіх вивозять в абсолютно нормальні умови. Звичайно, ніхто не дає кожному окрему квартиру там чи будинок, але вони знаходяться в мирних областях, ну, відносно, наскільки це можливо в наших умовах, в умовах повномасштабної війни. В них є їжа, в них є, якщо треба, медичне забезпечення, є харчування, речі, ну, тобто абсолютно нормальні умови. І от зараз Макіївка, от я був особисто в Макіївці, там нема жодного будинку, який вцілів. Жодного. І там все одно залишається декілька десятків людей, небагато, але все одно десь трохи більше 30 людей залишаються, і вони просто постійно живуть в підвалах, тому що село обстрілюється постійно. Невське, воно знаходиться трохи глибше, якби, до нас, але все одно навіть Невське обстрілюється так само. А там проживає на сьогоднішній день 150 людей. Ну от вмовляти дуже важко. Хтось просто, знаєте, от літні люди, вони чітко говорять одну і ту саму мантру. Ми тут народились, ми тут і помремо. Яка гуманітарна ситуація в цілому по області, що можете сказати? На тимчасово окупованій території Луганщини світло є, в принципі, тому що вони підтягують електрику з Щастинської ТЕЦ, з Луганська по проводам. Тому, в принципі, там зі світлом поки що, ну, більш-менш в них, хоча і з перебоями, але не з великими. На жаль, розуміємо, от по дивлячись по тим руйнуванням, які ми бачимо на деокупованих територіях, ми, на жаль, розуміємо, що нам залишать не таку діючу електричну ту мережу, інфраструктуру, а скоріш за все, що вони будуть все руйнувати. Тому, ну, ситуація дуже важка. На деокуповані території, в ті села, які звільнені Збройними силами України, ми просто підвозимо гуманітарні набори різні для того, щоб люди мали можливість і мати продуктові набори, і якісь там звичайні ліки. Що з опаленням, то в селах трохи легше, тому що там є пічки, люди просто дровами опалюють свої будинки. А от в містах Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, в окупованих поки що містах, ну, там ми бачили всі, як на вантажівках підвозять дрова в 9-поверхові будинки. Я говорив про це ще влітом. Нічого вони не зроблять нормального. Нічого не відремонтують і не зможуть підняти критичну інфраструктуру. Так, на жаль, і стається. І вже окупанти вголос говорять, що, ну, скоріш за все, відновлювати такі міста, як там Попасна, чи Білогорівку, чи ще які, от, які вони зруйнували, абсолютно немає сенсу. Нам рассказывают о том, что Россия ведет несправедливую и неспровоцированную войну. Вы что, охренели?
Ви почали війну! Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.